Брат мені зателефонував і повідомив, що завтра виходить на бойове завдання, просив молитися, бо буде дуже важкий штурм. Востаннє я його чула саме о 8 вечора, 14 січня 23-го року. Я і адвокатка, а у нас не може доказова база будуватися на припущеннях, тому мій брат для мене живий. І він буде живий, доки я не доведу протилежне. Сподіваюсь, ніколи цього не доведу. Сьогоднішня тема досить складна для розмови, тому що йтиметься про безвісти зниклих людей. І одразу почну з цифр. Станом на липень 2026 року в Україні понад 114 тисяч людей, цивільних і військових, офіційно вважаються зниклими безвісти за особливих обставин. Але за кожною цифрою це родина, це рідні люди, які живуть в очікуванні. І, звісно ж, складна державна машина, яка займається питанням розшуку. Сьогодні говоримо про те, як працює цей механізм. Від подання заяви до моменту, коли статус зниклого припиняється. Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка.Інфо. Як із цим жити?». Ми говоримо про складні ситуації просто, зрозуміло і практично. Мене звати Олена Зелінченко. А мої співрозмовники сьогодні – це керівник секретаріату Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Богдан Охріменко. Вітаю. І також сестра зниклого безвісти десантника 95-ї бригади Тетяна Гойдик. Вітаю вас. Вітаю. Мій колега Владислав Красніцький традиційно доповнюватиме розмову практичними кейсами і тим, що він намоніторив у соціальних мережах. Так, вітаю. Пропоную почати з юридичного статусу. Загалом, пане Богдане, що означає і що передбачає ось цей статус зниклий безвісти за особливих обставин? Люди з цієї категорії обліковуються в різних відомствах по-різному. Якщо ми ведемо мову про реєстр Міністерства внутрішніх справ щодо зниклих безвісті за особливих обставин, це громадяни України, які зникли внаслідок російсько-української війни. Якщо ми говоримо про координаційний штаб і інформаційну систему, то в нашому випадку безвісті зниклий – це категорія пошук особи, тобто це особа, яка зникла внаслідок збройного конфлікту, і інформація про неї державі станом на сьогодні невідома. Тому ми розрізняємо ці категорії, але вони дійсно мають єдине значення, тобто внаслідок війни зник військовий або цивільний, і ні родина, ні держава станом на сьогодні не знають про його долю. Залежно від цього розрізнення, чи впливає це на механізм подання заяви, коли це має відбутися, що мають зробити рідні в момент, коли дізнаються відповідну інформацію, чи це деякий час, чи це збір документів, яких саме? Розкажіть про саму логістику. Після того, як родина отримує сповіщення, вона повинна звернутися із заявою до Національної поліції, зареєструвати, відкрити кримінальне провадження за фактом зникнення безвісті з особливих обставин. Відповідно, там вже слідчий дає вказівки, що потрібно зробити родині. Це, зокрема, свідчення родини отримуються, наявні документи, і особливо важливо – це здача ДНК родиною для того, щоб потім, якщо, не дай Бог, станеться саме погане, можна було ідентифікувати тіло близької людини. Але в нашому випадку є дві дорожні карти. Одна стосується питання зникнення безвісти військовослужбовців Збройних сил або Сил безпеки і оборони. І окремо ще є дорожня карта дії родини, якщо зникла цивільна особа внаслідок збройного конфлікту. Тому вони трішечки відрізняються, але все одно першим кроком це відкриття кримінального провадження і реєстрація особистого кабінету на сайті Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Алгоритм зрозумілий, його можна знайти на сайті щонайменше, так, прочитати або принаймні проконсультуватися, але добре, якщо сповіщення прийшло, якщо військова частина, коли йдеться про військовослужбовця, надала відповідний акт. Які труднощі можуть виникати, коли не прийшло сповіщення, немає акта, інші проблеми, які можуть виникати, тобто до чого готуватися людям? Сповіщення повинно бути обов'язково.
Тому що ми починаємо свою роботу після того, коли ми чітко розуміємо, що дійсно людина зникла під час виконання бойового завдання. В нас були випадки, і вони до сих пір трапляються, коли родина втрачає зв'язок з своїм близьким, він може бути на позиції і не мати телефону, оскільки там виконання завдання передбачає здачу мобільних телефонів. Вони користуються службовими пристроями, раціями і не можуть зв'язатися певний час зі своїми рідними. Рідні, розуміючи, що в них немає зв'язку з своїм братом, чоловіком, батьком, починають переживати, відповідно, звертаються до нас, оформлюють особисті кабінети. Коли з'ясовується, що ця людина не зникла безвісти, вона повернулася з виконання бойового завдання, отримала свій телефон, набрала своїх рідних. Рідні заспокоїлися, що з їхнім близьким нічого не трапилося, і вони забули закрити карточку в інформаційній системі, яку вони створили. Тому в нас бувають моменти, коли картка відкрита, а людина на місці. І ми регулярно перепровіряємо. Для того, щоб ми почали правильно працювати, нам повинен бути надано документ. Документом є сповіщення з ТЦК. І цей документ в обов'язковому порядку, якщо людина зникла безвісті, родина повинна отримати. Якщо родина цей документ не отримала, ми вважаємо, що з військовослужбовцем все гаразд. Звісно, ми можемо вийти на військову частину, перепитати і отримати, наприклад, якусь інформацію. Якщо інформація дійсно підтвердиться і командування скаже нам, що він зник безвісті, ми все одно будемо чекати і будемо наполягати, щоб командування пришвидшилось щодо направлення на ТЦК та СП інформації про військовослужбовця, який зник безвісті. Коли починає діяти статус безвісти зниклого за особливих обставин, в чому це практично виражається? Це документ, видача певного документа, це внесення в реєстр, і це вже означає, що статус діє. Що він передбачає? В реєстрі осіб, зниклих безвісті з особливих обставин при МВС він набувається автоматично, коли відкривається кримінальне провадження за зверненням, за заявою постраждалої особи. Тобто це може бути дружина, мати, донька, хтось з членів родини. Він автоматично починає діяти. Якщо це звернення до координаційного штабу і оформлення особистого кабінету, ми одразу розуміємо, що на підставі документу, отриманого родиною від ТЦК, людина зникла безвісти, і ми починаємо її пошук. Пошук починається з моменту зникнення на позиції силами безпосередньо того підрозділу, який перебуває на позиціях. Якщо під час огляду лінії фронту або лінії бойового зіткнення не виявляється ні тіла, ні живого військовослужбовця, можуть там застосовуватися, якщо в підрозділі є наявні технічні засоби, це використання дронів, огляд території з повітря, якщо туди не можна зайти фізично. І якщо ці пошукові заходи не дають результату, вже військова частина в матеріалах свого службового розслідування фіксує, що особа зникла безвісти. Можуть бути свідки, наприклад, з числа побратимів, які внаслідок бойового зіткнення відступили або в якийсь інший спосіб бачили на власні очі, що військовослужбовця захопили солдати ворога. Тоді ми можемо припустити, що зазначений військовослужбовець не просто там зник безвісті, а він перебуває під владою ворога, тобто він перебуває в полоні. Зазвичай цьому сприяють і відео, які, наприклад, інколи роблять військовослужбовці країни-агресора і викладають там на тих чи інших телеграмах. Ми це фіксуємо і потім намагаємося з'ясувати долю, тобто чи цього військовослужбовця було передано в місця тримання військовополонених, які, на жаль, належним чином не обладнує Російська Федерація, але в той чи інший спосіб ми отримуємо підтвердження того, що він перебуває в полоні. Якщо цього немає, і військовослужбовець зник на позиції, і ніхто не бачив ні його живого, ні його мертвого, не виявлено тіло, цей статус є основним до того моменту, поки в нас не з'явиться якась інша інформація.
або чи тобто про потрапляння в полон, або про загибель. Безмежно може тривати в часі. Є На жаль, якісь- так. Поки в нас не буде інформації, яка підтверджувала б його перебування в полоні або його загибель, він буде перебувати в статусі пошук особи або безвісті зниклий. Хотів би наголосити, що користувачі в соціальних мережах дуже часто пишуть, що змогли своїх рідних або близьких саме побачити на відео, про які ви згадували. Ось кілька з коментарів. У моєї знайомої була така ситуація, зник під Куп'янськом, це брат. Потім побачила на відео, що він в полоні. Ще один коментар. Чоловік знайомий зник безвісти офіційно 1 січня, сьогодні знайшла, це з днями був коментар, сьогодні знайшла його відео в полоні. Ще жінка пише, що чоловік зник безвісти 11 грудня 25-го року, поки, на жаль, інформації ніякої. Побратими командування розказують різні історії, одна гірша за іншу, але віра не зникає. Ця інформація принаймні допомагає розуміти, що є надія на повернення, але поза тим дуже велика робота проводиться, коли відбувається от саме підтвердження факту. Чи людина жива, чи вона, можливо, загинула, чи вона безвісти зникла, і цей статус, ми бачимо, довго тримається. Тетяна Гойдик, сестра безвісти зниклого десантника 95-ї бригади. Ви в Житомирі організовуєте акції нагадування Так. про безвісти зниклих захисників. Також є членом громадської ради при координаційному штабі 2 скликань. Спочатку, мабуть, коли ви востаннє, за яких обставин зв'язувалися зі своїм братом? Востаннє це було крайній раз. Ми уникаємо родини зниклих безвісти говорити востаннє. 14 січня 23-го року вони якраз готувалися до дуже важкого штурму. О 8 годині брат мені зателефонував і повідомив, що завтра виходить на бойове завдання, просив молитися, бо буде дуже важкий штурм. Це Луганська область, Серебрянський ліс, район Кремінної. Всі, напевно, чули, які там бої тривали в той період. Звісно. І він сказав, що дуже стомлений, хоче відпочити. Сказав, що ще набере маму. І останнє я його чула саме о 8 вечора, 14 січня 23-го року. І далі вам довелося проходити ось цей шлях, коли потрібно отримати статус, звернутися, що потрібно враховувати. Даруйте, я б хотів би просто додати, знову ж таки, коли аналізував дописи користувачів, натрапив на одне запитання, яке дуже часто ставили вони. А коли треба звертатися і куди? Ось якщо можна ще раз чітко це розповісти. Богдан Петрович дуже правильно сказав, що перше, до кого повинні звернутися після отримання сповіщення. Сповіщення отримується, як правило, одразу декілька днів минає. Наприклад, в моєму випадку ми отримали тільки 18 січня сповіщення, але це було обумовлено абсолютно емпатійним людським фактором. Повідомлено було спочатку керівника моєї мами, що Олег зник безвісти, але він попросив, оскільки Ружин – це невеличке селище, він попросив, каже, давай дочекаємося до ранку, на ніч таку повідомляти інформацію не хочеться, раптом він знайдеться, щоб вона не пережила зайвий стрес. І ми тому отримали інформацію тільки 18 січня. Перше і найосновніше, коли отримали родина сповіщення про те, що рідний зник безвісти, звичайно, це правоохоронні органи, куди мусить бути подана заява про факт зникнення рідної людини і відібраний, коли зник мій брат, відбиралися ДНК-зразок від одного рідного. Зараз змінилася ця дорожня карта, зараз відбирається від мінімум 2 рідних. ДНК-зразок – це для більшої достовірності, тому що ми повинні розуміти, що ДНК-експертиза – це встановлення спорідненості, це не прямий метод ідентифікації. Як правило, ДНК-зразки найкраще, щоб здавалися або батьки, мається на увазі тато і мама. Якщо ж немає батька або матері, це, звичайно, діти і дружина. Я теж задавала спочатку запитання, чому дружина, тому що діти, вони є носіями ДНК і батька, і матері, для того, щоб встановити спорідненість. Не рекомендується по міжнародним стандартам, не рекомендується брати у більш дальніх родичів, це таких як сестри, брати, але ситуації, в якій ми зараз опинилися, і інколи з рідних є тільки брати і сестри, також відбираються ДНК-зразки у рідних братів і сестер, а інколи здаються особисті речі, оскільки це вже буде прямий збіг ДНК з зниклим безвісти. Також в подальшому обов'язково це особистий кабінет в координаційному штабі. Він досить простий для заповнення. Звичайно, звертаємося із заявами і до уповноваженого, до обох уповноважених, і Верховної Ради з прав людини, і уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин, і до об'єднаного центру СБУ, який також безпосередньо приймає участь в розшуку зниклих безвісті і поверненні полонених.
До Міжнародного комітету Червоного Хреста. Чому це важливо? Тому що у нас на сьогодні єдиним джерелом підтвердження по нормах міжнародного права знаходження особи перебування в статусу зміни з безвісти зниклого на полоненого саме є інформування від МКЧХ через НІП. Всі ці органи, які назвала пані Тетяна, вони входять структурно до координаційного штабу. Тобто це суб'єкти, які за своїми функціональними спроможностями можуть допомагати шукати, вести перемовини і повертати на щиті або зі щитом, відповідно. Також хотів зазначити, що коли почалось широкомасштабне вторгнення, в нас не було досвіду використання певних технологій. Зараз спектр ідентифікації доволі розширився. Це і дактилоскопія, це і стоматологічні знімки військовослужбовців. І саме головне, що запроваджено вже зараз в силах безпеки і оборони, це кожен військовослужбовець при прибутті до військової частини здає свій ДНК-матеріал. В багатьох країнах західних, в НАТО, кожен військовослужбовець, кожен співробітник спецслужб здає ДНК для того, щоб потім, якщо, не дай Бог, щось погане станеться, в державі був механізм ідентифікації тіла. Тому в даному випадку 23-й рік став переломним в плані здачі ДНК військовослужбовцями. І зараз я думаю, що невеликий відсоток у військових частинах є тих військовослужбовців, які ще не здали по тим чи іншим причинам свій ДНК-матеріал. Є відповідні механізми відпрацьовані, як цей ДНК-матеріал зберігається, де він знаходиться, як він потім передається і куди, яким чином він передається слідчому, коли зникає безвісті військовослужбовець. Тут є вже певні компенсаторні механізми, випрацьовані державою для того, щоб якомога швидше ідентифікувати загиблого військовослужбовця. Я працюю в робочій групі по ідентифікації безвісті зниклих. Ми просто пояснюємо, що для того, щоб його знайти серед живих, ми мусимо виключити його зі списку мертвих. І тому дуже важливе збирання саме прижиттєвої інформації. В нас є, як правильно сказав пан Богдан, уже 3 бази, з яких можна дактилоскопіювання, і в нас є розчини, які навіть на стадії пізніх трупних змін відновлюють папілярний візерунок і можна ідентифікувати прямим методом, тому що відбиток пальця є прямим методом ідентифікації, він не повторюється у жодної людини, на відміну від ДНК. ДНК, наприклад, у близнюків однояйцевих, воно є однаковим, ідентичним. І в нас був випадок, коли у мами пішли воювати 2 сини, і один з них повернувся, вони обоє зникли безвісти, один з них повернувся на щиті. Але при ДНК-збізі ви розумієте, що ми не можемо сказати, хто саме з синів повернувся, тому що це встановлення спорідненості з мамою, це її син. Також з'явився дуже ефективний метод ідентифікації, як виявлення татуювань в інфрачервоному спектрі. Тобто береться фотоапарат, він переобладнаний. Якщо взяти навіть візуально, ви не побачите цього татуювання. Коли наводиться цей фотоапарат, він фотографує і проявляється це татуювання. Тому у нас способів ідентифікації набагато розширилось. Взяти, якщо з 23-го року, то ми дуже вперед пішли всі. І дуже важливо застосовувати одночасно декілька методів ідентифікації. Для тієї ж самої мами висновок судово-медичної експертизи по ДНК – це лише набір цифр. Вона не розуміє, яким чином ці дев'ятки з'явилися і що вони означають. В той же час, якщо буде відбиток пальця, це вже прямий метод ідентифікації. Татуювання виявлене. Це вже спосіб отримати оту відповідь всередині для того ж рідного, що це дійсно повернулася на щиті її рідна людина, оскільки психологічно це дуже важко сприйняти. Статус безвісти зниклого означає, що людину вже починають шукати, займаються різні органи цим питанням. Зокрема, у координаційному штабі на сайті можна знайти і форму, і відповідний кабінет, і зрозуміти, як працює увесь цей механізм. Статус безвісти зниклого, він не закривається доки не буде поставлено остаточну крапку в запитанні людина на щиті чи зі щитом, і якщо йдеться про цивільного, тобто яка доля цієї людини, поки остаточно не буде з'ясовано, питання не закрите, цей статус відкритий. Ну і не забувайте про способи ідентифікації, що більше, то краще. І це і ДНК, і це відбитки пальців, а також інші. Врахуйте обов'язково, коли займаєтеся саме цим процесом.
Я нагадаю, що це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка інфо. Як із цим жити». Сьогодні ми говоримо про безвісти зниклих. І, пане Богдане, от про ці різні органи, які працюють із безвісти зниклими. Як координується робота, де, в яких точках ви перетинаєтеся? От якщо ви візьмете назву «Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими», перше слово – це координація. Тобто ми прекрасно розуміємо, що є ряд суб'єктів, це державні органи, це міністерства, які в своїх функціональних обов'язках мають можливість робити ту чи іншу дію, спрямовану на пошук, ідентифікацію, повернення і так далі. Саме Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими відповідно бере на себе функцію координації зусиль усіх державних органів в питаннях пошуку, повернення. Ми не забуваємо належне утримання військовополонених ворогів, які перебувають в нас в полоні. Під час активної фази війни, що є нонсенсом для гуманітарного права, ми, як держава, домоглися проведення обмінів. Якщо ми будемо уважно читати міжнародне гуманітарне право, Женевські конвенції, особливо там 3, ми прочитаємо, що обмін військовополоненими відбувається по завершенню збройного конфлікту. І саме ми, як держава, наполягли на тому, щоб обміни відбувалися не чекаючи завершення збройного конфлікту. І сьогодні, з 22-го року, нами повернуто вже більше 9,5 тисяч осіб. Це величезна кількість, але і величезна кількість, що знаходиться в полоні, тому що збройний конфлікт триває. Вони точно перебувають не в належних умовах, до них застосовуються тортури. Наша задача як держави їх повернути. Кожен обмін – це маленька перемога, це велика спецоперація і велика радість для тих родин, чиї близькі повернулися. Кого ми знайшли, вони були в статусі безвісти. Ми їх знайшли в полоні і під час комунікації з російською стороною домовилися про їхнє повернення. Але оцей процес пошуку, він складний, тому що Російська Федерація не допускає ні міжнародні інституції до місць утримання. Вона порушує основну вимогу, яку повинна дотримуватися, це сповіщення Міжнародного комітету Червоного Хреста про всіх осіб, кого вони захопили в полон. На жаль, в нашій системі, в інформаційній системі, є навіть окремий статус для людей, яких Росія не визнала перед МКЧХ, що вони знаходяться в полоні, але ми точно знаємо, що ці військові чи ці цивільні живі і перебувають в тюрмах, і утримуються в неналежних умовах. Вони живі, вони полонені. Для них в нас є статус полон інші джерела, тобто полон, який підтверджений іншим способом. Це можуть бути свідчення звільнених з полону громадян, військових, цивільних. Це можуть бути результати роботи спецслужб, розвідки, Головного управління розвідки, Служби зовнішньої розвідки, Служби безпеки України. Саме координація зусиль і Міністерства закордонних справ, і Міністерства внутрішніх справ, і Служби зовнішньої розвідки, Головного управління розвідки якраз дає можливість хоч якимось чином отримати краплю інформації про зниклого безвісти для того, щоб зорієнтуватися, що робити далі, як його повертати, чи результатами обмінів живих, чи все ж таки в репатріації тіл загиблих, які загинули, захищаючи нашу державу. Богдане, і на підтвердження ваших слів, направду, дуже багато дописів і конкретних життєвих прикладів. Я хотів би деякі зачитати. В мене сусід пропав безвісти, а через рік його обміняли. Він повернувся живим в родину до жінки, до малої дитини. Троюрідний брат був зниклий безвісти. Мама просила когось на картах кинути, помер. Я казала, що це дурниці, картам вірити. Через 3 місяці обміняли. Ще один користувач пише, що родич пропав безвісти, довго шукали, наполегливо, знайшли, як виявилось, був у полоні. Цієї весни повернувся під час обміну. Знайомий розповідав, що один з його хлопців потрапив під потужний обстріл, практично нічого не залишилося, тільки якісь речі і аптечка. Все, зник безвісти. Пройшов час, дзвонять знайомому, де твій боєць? Він каже, мій зник безвісти. Кажуть, ні, він в полоні, їде на обмін. І навздогін, пані Тетяно, ще історія про ідентифікацію. Ви розповідали про особливості ідентифікації через ДНК. І ось теж один із користувачів пише, що людину по тесту ДНК визнали загиблою, а він через 2 роки повернувся з полону.
відірвало руку і по ній саме ідентифікували? Давно вже, можливо, навіть з 22-го року, тому що війна в нас насправді з 14-го року. І Міністерство внутрішніх справ, особливо там ДНДКЦ, яке відповідальне за встановлення і ідентифікацію осіб в структурі Міністерства внутрішніх справ, за кінцівками не виносить вирок, що людина загинула. Це вже давно не є практикою. Якщо там пальці, рука, тобто якщо повернуто в ході репатріаційних заходів частину тіла, яка не впливає на функціональність і на життєздатність організму в цілому, значить, ці результати не є такими, не є валідними, що людина загинула. Тому що ми розуміємо, що може бути відірвана рука, нога, але без них може людина жити і дійсно повертаються з полону такі. Тому з 22-го року цей метод не застосовується як ідентифікуючий метод для визначення того, що людина загинула. Як проводиться робота? Контакт або комунікація з близькими? Як часто вони можуть отримувати інформацію про перебіг справи? Як визначається, чи достатньо або чи враховується, якщо самі рідні знайшли фото чи відео десь рідного на тимчасово окупованій території, десь на території ворога безпосередньо? Як все це відбувається? Координаційний штаб узагальнює всі відомості державних органів. Це ж не тільки реєстр осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, який ведеться в Міністерстві внутрішніх справ. Є реєстр Національного інформаційного бюро. Є обліки, які веде Служба безпеки, зокрема об'єднані центри. Ці вся інформація сходиться в інформаційній системі координаційного штабу. І якщо в нас немає підтвердження про полон від МКЧХ, але є підтвердження в інший спосіб, ми розуміємо, що ця людина в полоні. І ми статус безвісті змінюємо на або полон МКЧХ, якщо це було через Міжнародний комітет, або полон інші джерела, якщо це було отримана інформація в інший спосіб. Ми вже на своєму досвіді, на жаль, прийшли до висновку, якщо про людину немає інформації понад 1,5 роки, то, скоріше за все, її серед живих може не бути. Залишається певна ймовірність, але вона незначна. Ми після кожного обміну зараз даємо інфографіку про те, скільки людей повернуто, які в них були статуси. То, на жаль, вже другий рік пішов, що в наших обмінах немає людей, про яких би ми не знали. Тобто, якщо повертається людина в обміні, яка в нашій обліковій системі чи рахується як безвісті зникла, це радше вже виключення, ніж правило. Тому що, якщо ми говоримо про 22-й рік або про короткий термін перебування людини в статусі безвісті зниклого, то це одна історія. Якщо ми знаємо, що людина зникла в 22-му році і з того часу немає жодних свідчень, то ми припускаємо, що, скоріше за все, висока ймовірність того, що ця людина загинула. І треба мати сміливість говорити про це відверто, тому що люди, родичі, чиї близькі перебувають в статусі безвісті зниклих з 22-го року, вони насправді переживають дуже болючу травму невизначеності. Вони заходять в церкву, вони не знають, куди ставити свічку, чи за здоров'я, чи за упокій. І тут ми повинні брати на себе відповідальність і говорити відверто з громадянами, що, на жаль, за цей час в нас немає інформації, яка підтверджувала перебування вашого рідного в полоні. Комунікація – це саме головне. І нами, як координаційним штабом, було організовано і відкрито ряд приймалень, де ми здійснюємо комунікацію з родичами. В 25-му році відбулися серйозні зміни, я вважаю, в позитивну сторону. Ми за допомогою Офісу Уповноваженої Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця і відповідно уповноваженого з питань осіб зниклих безвісті Артура Добросєрдова в структурі МВС відкрили регіональні робочі групи в кожному обласному місті обласного значення. Тому в нас зараз працюють наші приймальні від координаційного штабу в Київ, Миколаїв, Вінниця, Харків, Львів і інші областя розподілені між МВС і омбудсменом, де можуть звернутися люди, отримати консультацію, поради, допомогу
І в тому числі одним із проблемних питань там в 22, 23 і, можливо, 24 року була комунікація рідних зі слідчими. Тобто, оскільки згідно КПК процесуальні дії і сама справа рахується за місцем вчинення злочину, тобто за місцем зникнення, тобто всі справи передавалися в Донецьку область, в Херсонську область, Запорізьку область, тобто і вони накопичувалися. Там була проблема, що на одного слідчого могло бути там від 800 до 1200 справ про безвісті зникло. Зараз вносяться зміни в Кримінально-процесуальний кодекс, де саме оці нормативно-правові документи, які не були готові до правового режиму воєнного стану, вони зараз змінюються. І зараз родина може відкрити кримінальне провадження за місцем свого проживання. Тобто, якщо людина проживає, наприклад, десь в Луцьку, вона в Луцьку відкриває кримінальну справу, і в Луцьку її слідчий комунікує безпосередньо з нею напряму. Вона може до нього приходити в зручний для них обох час, а не писати запити, шукати десь якогось слідчого наприклад, там в Харківській області, чи в Костянтинівці, чи в Краматорську, наприклад. Тому зараз частина справ вона залишається в тих слідчих, які вже є. По бажанню рідних вони можуть бути передані за місцем їхнього проживання, а ті кримінальні провадження, які відкриваються зараз, можуть відкриватися і залишатися. Це було колись порушенням Кримінально-процесуального кодексу, зараз внесені відповідні зміни, і це спростило роботу з громадянами. Плюс наші приймальні надають не тільки роз'яснювальну роботу, вони надають юридичну допомогу, психологічну допомогу, психологічний супровід родинам. Отже, координаційна робота всіх органів, які займаються безвісти зниклими, насправді якраз у поєднанні інформації і стіканні, так би мовити, цієї інформації на ресурс координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Водночас і облікові дані, і реєстри, які містять цю інформацію, дають уявлення про те, як можна шукати, як можна далі комунікувати з рідними, що дуже важливо, тому що рідним потрібно знати інформацію. Невизначеність, вона буває значно гіршою, на жаль. Хоча, я нагадаю, що статус безвісти зниклого, він відкритий доки не буде поставлено остаточну крапку. Будь-яку інформацію можна отримувати на сайтах, зокрема, Координаційного штабу, Нацполіції, МВС і також міжнародні організації, які долучаються до цього процесу. Є приймальні громадські, де можна безпосередньо цю інформацію отримати. Ви чули перелік міст: Київ, Миколаїв, Вінниця, Львів, Харків і також регіональні відділення, які працюють із громадянами. Все-таки попри складність нашої розмови, коли емоції беруть гору, бо не можна говорити просто про людей, які зникають, і особливо з людьми рідними, які їх шукають. Я все-таки у вас, пані Тетяно, і як людини з юридичною освітою запитаю про соціальну допомогу з боку держави. Чим допомагає родина? Звичайно, кожна родина, саме певне коло осіб, які визначені законодавством, отримують грошове забезпечення військовослужбовця, тобто держава піклується таким чином, що вона виплачує фактично заробітну плату військовослужбовця, який зник безвісти. При цьому правила виплати, тобто коло осіб, стосовно яких здійснюються ці виплати, і правило депонування грошових коштів, воно трішки змінилось з 1 лютого 2025 року. Були внесені зміни в законодавство, згідно з яким тепер ці виплати грошового забезпечення можуть отримувати батько, мати, дружина у випадку, якщо вони перебувають в шлюбі, не розлучені, і неповнолітні діти. До моменту змін внесення в законодавство 1 лютого 2025 року у нас все грошове забезпечення військовослужбовців виплачувалося іншому колу рідних. Там була дружина, неповнолітні діти, повнолітні діти, які проживали з ними однією сім'єю. Батьки не входили в це коло осіб. Після 1 лютого почала половина, 50% цього грошового забезпечення депонуватися, тобто зберігатися на рахунку військової частині до моменту повернення військовослужбовця. Це є справедливою нормою, як на мене. Я є сестра, я не можу судити з точки зору, наприклад, тієї ж самої дружини, яка утримує 3 дітей. Напевно, для неї це втрата в фінансовому забезпеченні її сім'ї, а при наявності батьків ще більша втрата. Але в нас бували неодноразові випадки, можливо, їх і в медіа бачити, коли військовослужбовці поверталися і змушені були судити своїми рідними за грошове забезпечення. Те саме, тому що їм потрібні гроші на лікування, на реабілітацію, а їх рідні витратили ці гроші або не хочуть віддавати. А дітей забезпечує держава? От ви згадали 3 дітей. Пенсії. Діти оформлюють пенсії. В мене були оформлені, мого брата 2 діток.
Старшенька вже доросла, а менше ось йому 19 років, він поки що ще отримує пенсію до моменту, він зараз вступати у виш, збирається навчатися. Крім того, є комунальні пільги для тих, хто проживав з військовослужбовцем по сплаті комунальних послуг. Я не можу сказати, що в цьому випадку рідні не залишаються одні, так? Але я можу гарантувати, що 90% цих рідних готові віддати всі ці грошові забезпечення тільки для одного, щоб повернути рідну людину живою додому. Але це немаловажний внесок держави, тому що в мене, наприклад, в ком'юніті є дівчатка, в яких малолітні, зовсім маленькі дітки, вони в декретній відпустці перебувають. Є тільки чоловік, який їх забезпечував, і зараз втратити ці гроші – це дуже важко. Батьки, які пристарілі, наприклад, і потребують лікування і отримання, також для них ці гроші відіграють велику і важливу роль. А далі трохи і про соціальний захист, і про психологічну підтримку рідних. Пані Тетяно, я так розумію, що все-таки статус безвісти зниклого – це не лише про визнання того, що людина в такому статусі, але це для родини що практично? Тобто, чи ви отримуєте психологічну підтримку? Я сама сестра зниклого безвісти, який 15 липня було з половиною роки невідомості. Але я адвокатка, а у нас не може доказова база будуватися на припущеннях, тому мій брат для мене живий. І він буде живий, доки я не доведу протилежне. Сподіваюсь, ніколи цього не доведу. І тому для рідних дуже важливо в цьому всьому процесі, для рідних з 22-го і 23-го, як я року, дуже важливо підтримувати в собі цю віру. Тому що навіть визнання якесь внутрішнє, а ти нікуди від цього не підеш. Визнання внутрішнє, що може статися найгірше, воно не дає тобі права опускати руки. Тому що крапка не поставлена. Тому що кожен наш герой, незважаючи з того періоду і з часів АТО, якщо він зник безвісти, він має бути повернений додому зі щитом або на щиті, якщо трапиться найгірше. Мені колись дуже давно одна сестра загиблого Героя України, до речі, військовослужбовця, сказала, навіть мені легше, ніж тобі. Я тоді обурилась, тому що це пройшов місяць, буквально після того, як зник безвісти мій брат. А вона каже, я знаю, ти мій брат, а ти ні. Тепер я в чомусь розумію її слова, але не втрачаю віри і ніколи не втрачу. Це не секрет, якщо провести діагностування усіх рідних, зниклих безвісти в будь-який період, вони перебувають в страшному стресовому стані, і у кожного з них, я думаю, діагностується такий розлад, як депресивний розлад і тривожний стан. Ми живемо в цьому. І, звичайно, тут потрібно не соромитись, звертатись до спеціалістів. Ми передаємо в своєму ком'юніті звертатись до тих самих психологів координаційного штабу за підтримкою. Тому що людина до кінця не може усвідомлювати. От стається, знаєте, коли ти перебуваєш в важкому психологічному стані, але в тебе соціальні певні обов'язки, ти тримаєш цю маску. Але всередині ця людина просто знищує сама себе, що, звичайно, відображається на ментальному здоров'ї. Мої, наприклад, батьки, тато пережив 2 інфаркти за цей час, мама мікроінсульт. І які страждання переживає моя невістка, я навіть уявити собі боюсь, і діти мого брата. І тому не соромитись. Я навіть на одній з акцій в Житомирі сказала, ви не повинні соромитись, хвататись за все, що вас може підтримати. Будь-що, що вас розраджує в будь-якій мірі, ви не повинні відчувати вину. Тому що найбільше, що відчувають рідні зниклих безвісті, це безмежну вину, що ти зробив мало. Кожного дня я себе звинувачую, що роблю недостатньо для того, щоб знайти брата. Я розумом, абсолютно будучи раціональною людиною, усвідомлюю, що роблю достатньо, можливо, навіть більше, чим дехто. Але внутрішній ось цей, знаєте, колись був у Григорія Савовича Сковороди, я дуже згадую цю басню, вона дуже повчальна про щуку і карася. Коли щука проковтнула гачок, плавала, а карась до неї підплив і каже, що ви така нерадісна, пані щука? Вона каже, так, малий ставок наш став, хочу в море, в океан. Він каже, поки у вас цей гачок всередині, вас не заспокоюють ні море, ні океан. От поки в нас цей гачок всередині, ти ніколи не будеш спокійним. І тому я кажу своїм дівчаткам, ви не повинні боятися. Наш соціум дуже жорстокий насправді. Наші люди не вміють комунікувати з рідними зниклих безвісти і полонених. Вони не знають, як до них правильно підійти. І коли та ж сама дружина зниклого безвісти дозволить собі піти на день народження до когось, розрадити себе якось, це осуд, викликає у соціуму. Я завжди своїх дівчат настраюю так, ці родини, що ви не маєте відчувати вину. Все, що вас рятує, повинно рятувати. І мотивую, знаєте, це чим? Що коли він повернеться, вам потрібні будуть сили.
його потрібно буде рятувати. У нас багато полонених хлопців, що повертаються, кажуть, це не мені потрібна психологічна допомога. Це моїй мамі, яка роками мене очікувала і просто виснажила себе. Тому ми мусимо триматися, звертатися до тих самих психологів у координаційному штабі. Там же ж безкоштовно надається психологічна підтримка. Чому цим не скористатися? У мене особисто є психотерапевтка, я цього не соромлюсь, тому що, напевно, без неї я б так себе не тримала, як і зараз тримаю через 3,5 роки. Якщо медикаментозне потрібно лікування, звичайно, звертатися до психіатра, тому що депресивний розлад – це психічний розлад, і приймати медикаментозне лікування. Все робити для того, щоб себе рятувати до того моменту, поки буде з'ясована ось ця істина. Надію втрачати ніколи не варто. Я завжди це повторювала і буду повторювати. Як ця нам надія дається, це інше питання. Але, як я кажу, в родині, коли хтось найслабший – це наші рідні, які зараз безвісті зникли, але або перебувають в полоні, ми повинні акумулювати всі сили і триматися. Я б хотів би просто додати ще кілька історій про те, що дійсно не варто втрачати надії. Ніколи. Ви 3,5 роки це робите. Зробити, просто перебувати на такому статусі один день, кілька хвилин, кілька секунд – це вже складно. Тут про місяці. Декілька тижнів тому нам повідомили, пише одна з користувачок соцмереж, що зник батько на війні, безвісти. Сказали, що є свідок, що бачили його 200-м. Ми наче провалилися в глибоку яму. 2 дні тому він вийшов на зв'язок, пише мамі, яка вже розбита вдрузки, повідомлення «все добре». Ну, а мама, зрозуміло, як добре. Подумали, що повідомлення старі доходять. Але тато виявився живий, вилазив з оточення і намагався вижити весь цей час. І вже в коментарях так само ще одна користувачка пише, що в мене сусідка мала схожу історію з братом. Таке було, він не виходив на зв'язок 2 місяці, потім сказали, що вважається зниклим безвісти, бо не повернувся з позиції. Але через 2 тижні з'явився живий, контужений, але живий. Це прекрасні історії. Ні для кого не секрет, що ми сидимо на російських сайтах, де вони викладають фото, відео наших хлопців. До речі, експертиза проводиться не лише в рамках кримінального провадження. Це не вважається доказовою базою, наприклад, в кримінальному провадженні, але такі самі експертизи проводяться і в офісі омбудсмена. Портретні експертизи саме безпосередньо, але повинен бути правильний вихідний матеріал. І дуже просто, коли рідні виявляють безпосередньо фото або відеодокази, вони долучаються до матеріалів кримінального провадження із заклопотанням рідної людини. Вони можуть проводити, знову ж таки, цю портретну експертизу, відповідно отримувати висновок, чи це рідна людина, і отримувати певну підтримку і надію, що дійсно рідна людина, вона не безвісті зникла, вона не загинула, а вона саме перебуває в полоні. Пошук безвісти зниклих – це складний і часто тривалий процес, який вимагає неймовірної витримки з боку тих, хто шукає своїх рідних і близьких людей, і неабияких зусиль від державних органів, яких вони докладають. Тож вірте, дійте за офіційними алгоритмами і пам'ятайте, пошук триватиме доти, доки не буде отримана остаточна відповідь. Бережіть себе і не втрачайте надії. Сьогодні про безвісти зниклих ми говорили з Богданом Охріменком, керівником секретаріату Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, і Тетяною Гойдек, сестрою зниклого безвісти десантника 95-ї бригади. Це був подкаст «Як із цим жити» від Довідка.Інфо. Дивіться наступні епізоди на нашому YouTube-каналі та слухайте в ефірі Українського радіо.